подивитись показ Артема Кримчука, тому що ми теж його дуже, ну, я залюбки, в принципі, я... За що його любите? Особисто ви. Знаєте, мені імпонує те, як він працює з авангардними фасонами, але при цьому дозволяє собі такі неавангардні деталі, як пір'я, ось стрази. І, в принципі, ота чудова комбінація мене, ну, для мене є цікавою, цей такий нестандартний хід. Тобто я очікую. Подіумі українського тижня моди колекція «Весна-літо 2012» від Артема Климчука. Вообще, эта коллекция о том, что каждый в что-то верит. То есть верить можно во что угодно на самом деле. То есть... від колекції Артема Климчука. Були дуже цікаві моменти, тому що наш байер, міжнародні гості сказали, дуже цікаво, дуже креативно. Видно, у нього є огромний талант, огромні можливості. Кожен раз він, як розказається, лучше і лучше. Класно, якби справді такого талановитого дизайнера побачили ваші друзі, ваші колеги іноземні і оцінили. Інвестиція. Нужна інвестиція. Є на півмільйон доларів нужна тратити, реально. Любой інвестиція в фешн-бізнес, 99% у тебе є шанс втрати ті гроші навсегда і навсесім. Парней, потому что они верят в свои татуировки, так же, как я верю в свои. То есть такая легкая аллюзия на тему религии была очень маленькая, потому что как бы коллекция все-таки про веру, а не про религию. И то есть как бы я верю в красивые вещи. Отже, ваші враження, щойно завершився показ Артема Климчука, що скажете? Вразив? Мене вразив. Як по-русски вразив? Мені дуже подобалось, мені особливо подобалась вишивка, всі ці елементи його. Мені дуже подобалась його художественна ідея і мисль. Ну, взагалі, мені Артем мой друг, він мені дуже подобається, і я отримала удовольствие. В даному випадку все настільки в нього спрогнозовано режисерськи, що це може бути окрема фотосесія така. Но настільки все продумано. Мне бы хотелось бы с Артемом поработать, как со стилистом съемки. Да, он мне очень нравится. Он умница. Thank you.
українського тижня моди завершує колекція Володимира Подоляна. Весна-літо на українському подіумі. В том, что большинство очень успешных и красивых женщин в душе очень одиноки. И по жизни очень одиноки, и мечтают о любовных письмах, о любви. Володимира Подоляна як до друга, як до дизайнера, який робить тобі, не знаю, сценічний лук. Посмотрите перший раз. А з ким більш знайомий з українських дизайнерів? Сьогодні взагалі це Ukrainian Fashion Week, це третій день. Да, був вчора на показі Пустовід і сьогодні був на показі Бабковій і на показі Кам'янській Кононовій. І що, як? Оцей, наприклад, симпатичний шарфик у горошок від кого? Дівчинка подарила, я не знаю, де вона взяла, правда. Вона мені ще от замечательно подарила футболку, придеться... Спокійно. Ukrainian Fashion. Така от фігура, у мене частина логотипу – піратський череп, тому у мене багато таких от предметів. Ти колекціонуєш? Да, у меня много, у меня и на инструменте череп нарисован. Просто элемент пиратства в нашем очень правильном, красивом шоу-бизнесе. Отже, хусточка, ну, я знаю, наприклад, Вакарчук використовує як елемент, постійно з ним на концерті. Що ти використовуєш, окрім піратських ескізів? Піаніно. Піаніно. Звернути увагу на вас такого стильного, симпатичного. Я думаю, що, ну, по-перше, це лук такий, блек-лук від кого сьогодні? А це я сам роблю, сам для себе. Я в основному сам собі одежду роблю. Сам собі дизайнер? Так, я не можу знайти нічого, то, що мені подобається, тому завжди сам роблю. А як це правильно взагалі можна обізвати? Ну, я маю на увазі оцей елемент. Він так і називається шотландська спідниця? Ну, чи... не шотландська. Шотландка, вона ж зі складками йде. Ну, складка повністю йде. А це просто от, мужська юбка, я не знаю. От мені такі подобається. А справді це зручно, як це чоловікам, так удобно. І жінкам? Це дуже удобно. Я реально, я от перший раз було якось некомфортно, ну, в плане некомфортно, ты садишься, когда ты садишься и понимаешь, что ты в юбке, а не в штанах все ж таки. И сколько у вас таких спідниць? Ну, их 7 или 8, где-то так. Что скажете взагалі, от сьогодні третій день українського тижня моди, а що вам запам'яталося? Вдалось взагалі посидіти на показах, подивитись колег? О, я їх сюди ніколи ще не був на показах, не сидів. Всегда либо на екрані смотришь, либо где-то там из уголочка, і на бекстейджі практически все колекції смотрю.